100 днів війни, 100 днів протистояння, 100 днів незламності. Поки увесь світ, затамувавши подих, не вірить власним очам, вони борються проти російських окупантів. За нашу землю, за наш мир, за наше життя. Мужності оборонців України заздрять усі, адже зрозуміло, ці військові стоятимуть до перемоги. У сотий день ми маємо згадати й ушанувати тих бійців, які під час героїчної оборони України полягли від ворожих куль. Щоразу їх зустрічають на колінах родичі, друзі, колеги та просто місцеві жителі. Хтось уже служив, був у АТО. 27 лютого відправляюсь на війну. Захищати свою рідну Україну, своїх дітей, внуків, маму, тата від російської навали, москальської такої. Та то ми навіть, то ніхто навіть не знав, що він пішов. Він казав, я йду за своїх, так казали, що я написав був. Я пишався на все життя, пишаюсь і буду пишатись. Він себе бачив військовим, так. Він себе там знайшов. Щирий українець, трохи безбашений, справедливий. Ну і його життя все було покладено на те, щоб ми все ж таки перемогли і щоб Україна була квітучою державою, хоча б для нащадків. І свій життєвий шлях короткий це все підтверджує. Він був філософ, скульптор і любив життя, і любив людей, і збирав коло себе людей. Дуже різних. Хтось лише встиг завершити навчання у військовому ліцеї. А лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає. Він залишиться героєм назавжди. А для когось це перший бойовий досвід, адже серед добровольців величезна кількість підприємців, технічних робітників, навіть музикантів. Прокинувшись у той зловісний ранок, замість звичного обладнання взяли до рук зброю, прагнучи захистити сім'ю та усю Україну. За мама я скоро приїду. У нього була наколка на руці з фільму «Маска» Джим Керрі. І він каже, мама, ти знаєш, я ж викручусь. Все буде. А він казав, я не можу не йти. Він сказав, я мушу. Я мушу. Бійців уже немає поруч фізично, але їхні душі разом із нашими. Назавжди живі на небесах. Я забув сказати пару слів. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Побуде!